Слуги народу народові недоступні. 80% галицьких виборців не знають, як зв'язатися зі своїм депутатом. Такі дані оприлюднив рух «Чесно». Більшість депутатів не оприлюднюють на сайті Верховної Ради адрес та телефонів громадських приймалень та не звітують про використання бюджетних коштів. Щомісяця кожен обранець отримує по 17 тисяч гривень на роботу з виборцями. Однак жодного звіту за ці кошти закон не вимагає. Тому ці суми депутати використовують на власний розсуд. Громадський рух вимагає від депутатів звітуватись за кожну державну копійку, а ще відмовитися від половини з понад 40 державних пільг. Багато народних обранців щиро були переконані, що ці 17 тисяч гривень – це як частина їхньої зарплати, і що вони можуть використовувати це за власними потребами. І лише 19 депутатів з тих, хто відповіли на звернення «Чесно», надали звіт про постатейне використання коштів за перші місяці роботи Верховної Ради. Наголосимо, що жоден з лідерів парламентських фракцій таку інформацію не надав. Тим часом депутати від Львівщини своїм здобутком за 100 днів роботи парламенту вважають те, що змогли відстояти персональне голосування у парламенті, а ще домоглися виділення 5 мільйонів гривень на ремонт театру імені Марії Заньковецької.